Шевченка. І мені 5 років. Я люблю танцювати, малювати, в садочок ходити, тому що у садочку в мене багато-багато друзів. А ще я люблю свою родину, особливо маму і бабушку. А ще я люблю новорічні свята, тому що на новорічних святах збиваються всі мечти. Всім бажаю успіху, а собі перемогу.